У чому присвячена наша сьогодні презентація? Як ми бачимо, що таке незвичайне сполучення слів – ядерні енергетичні технології, дух зелені. Да? От, не наче така ядерна вже така тематика на сьогоднішній день дуже небезпечна. Там, і терористичні акції йдуть на наших станціях. Так? Ну, ми знаємо недавно Фукусіма, всі ми добре знаємо Чорнобиль. Так? А потім вдруг ми говоримо зелені технології. Тому я попробую сьогодні розказати вам, чи можливе таке взагалі створення тих технологій, і що на сьогодні є в наукових напрацюваннях, там, технічних напрацюваннях інженерів, от, що для цього є, щоб запустити такі технології виробництва. Але по-перше, значить, я заподіюся трошки на моніторинг. Чому так важливо нам сьогодні зелена ядерна, чому важлива сьогодні зелена ядерна технологія? І не тільки просто технологія, а взагалі зелені ядерні технології в будь-якому напрямку енергетики, чи то була нафтогазова енергетика, да, там, чи відновлювальні джерела, чи ядерна. Чому нам так важливо? Ну, давайте подивимось, чому. Значить, от на цьому слайді написано екологія у нас і енергетика. Так? Якщо уважно подивитися ці малюночки, так, що ми побачимо? Що от у нас забруднення атмосферне, так? От сягає від енергетичної діяльності, функціонування всіх енергетичних комплексів на нашій планеті, так? Ну, зокрема, в кожній державі, значить, функціонування цих енергетичних комплексів дає порядку 70-80% основних забруднень в атмосфері. Чим же вони небезпечні? От, можна тільки сказати статистику, що за цим достатньо на сьогодні слідкують міжнародні організації, громадські організації, за цим слідкують спеціальні заклади державні, міждержавні, міжнародні працюють. І вони реєструють, як же впливає на здоров'я ці забруднення. Що таке, як вони виглядять трошки пізніше, а потім я зсилаюся на бувшого нашого міністра екології Семерака. Він багато чого говорив, але тут можна йому вірити, що в Україні, от тільки в нашій Україні помирає, не дивлячись на всі негаразди, помирає до всього того, що у нас сьогодні відбувається, ще 80 громадян власне, як кажуть, смертю. Власною смертю. Складне слово власне, але власною смертю. Із них, от, з 80 громадян, 36 помирають від екологічних смерті. Від екологічних причин. Чи то радіація, чи то хімічні забруднення, чи то забруднення атмосфери, чи вода забруднена. Але так чи інакше фіксується, що це виникло 36 випадків 80 громадян. Це екологічна смерть. От поки ми будемо з вами слухати цю лекцію, там півгодини чи годину, то от в Україні помре 80 громадян, не зважаючи на те, що хлопці ще в окопах гинуть, і 36 з них по випадку екології. От як подивитися, не тільки в Україні, на 17 мільйонів тонн небезпечної розолю, а зараз туди додається ще розоль від всіх військових процесів, від вибухів, від ракетних вибухів, від снарядів вибухів, від бомб вибухів, ну і так далі. І це все також додається в забруднення атмосфери, в забруднення всіх, в принципі, всіх геосфер. От через ці забруднення кожна країна вже і міжнародні організації задумалася, як же так зробити енергетику, світову і національну енергетику в країнах, щоб зменшити оце забруднення і підняти рівень безпеки екологічної, так, на той рівень, коли від екологічних негараздів не помирали б у нас люди і не хворіли принаймні. Тому що крім цих смертей, які я назвав, ще дуже багато людей хворіє. Так от, значить, вирішили закривати шахти. Тому що основний забруднювач у нас – це шахти. Для того, щоб ви чули таке слово декарбонізація, да? Для того, щоб зменшити вуглецеві викиди від вугілля, закрити шахти, перейти на відновлені джерела. Дійсно, зараз дуже інтенсивно йде перехід на відновлені джерела. На сьогоднішній день вже десь 24-25% у світі займають відновлювані джерела в загальному виробництві світової енергетики. Так що це дуже-дуже така відчутна цифра. Найкращі часи, коли атомна енергетика була на піку свого розвитку, вона давала 17%. Вже обігнала відновлена енергетика за глобальним виробництвом енергії, електроенергії і тепла, обігнала вже ядерну енергетику давно. Значить, то от скільки шахт закритає? Дуже багато країн, десяток країн десь закриває шахти. Не так, скажімо, китайці закривають вже сотнями шахти, а такі маленькі країни, 500 вугільних шахт закриває тільки один Китай. Інтенсивно будує ядерну енергетику. Значить, тут зрозуміло, що
сьогодні відновлювана енергетика, як кажуть, в фаворі, так, і від неї відстає ядерна енергетика. Значить, залишається питання в ціні, а ринок працює дуже просто. Як чия енергія, яка енергія дешевша, то ринок і покупає, купляє і продає. Значить, на сьогодні дивлячись, що там говорять, що ядерна енергетика там надзвичайно дешева, але як ми бачимо, значить, спрос іде на перш за все на вугільну енергетику, тому що на ТЕЦах виробництво енергії дешевше, ніж ядерна, і йде спрос на відновлену енергетику по причині, перш за все, екологічні. Тут можна говорити багато всяких статистичних даних, скільки людей хворіє, в яких країнах, чому хворіє, за інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми на цьому не будемо зупинятися, тільки я акцентую, що основним найнебезпечнішим забруднювачем є так звані аерозолі. От аерозолі найбільш небезпечніші, от розмірозно 2,5, весь спектр їх присутній в атмосфері, де б ми не були, завжди є забруднювачі в атмосфері. От, якщо ми подивимося, які найнебезпечніші, то от є такі 2,5 мікрона аерозолі, так? Вони найнебезпечніші. Чому? Тому що природа їх раніше не знала, ну хіба що там десь хто біля пустині, живе в пустині, там і то була якийсь невеличкий такий процент таких наноаерозолій, які є співрозмірні з елементами клітини. Ви всі біологи, мабуть, знаєте, що біологічних захисту, біологічних бар'єрів організму проти таких розмірів аерозолів немає. Якщо вони попадають в легені, вони попадають зразу в кров. Кров розносить їх по всіх частинках, по всіх клітинах, в наш мозок, ну, буквально скрізь кістки наші, і вони там накопичуються. Їх природа може бути різна. Може бути це аерозоль якийсь там чисто мінеральний, а може бути небезпечний металевий аерозоль, яких раніше не було, тепер по виробництві їх кидає. Може бути радіоактивний аерозоль, може бути хімічний аерозоль. Ми цього не знаємо, але він гуляє по нашому організму так, як йому заманеться. Біологічних бар'єрів немає. І потрібен його моніторинг для того, щоб відслідковувати і хоча б якось робити статистику. Як виглядить такими розумними забруднення атмосфери нашої? От тут на карті намальована глобальна атмосфера. Ми бачимо зелений колір, ми на нього не будемо звертати увагу. Червоний, оце якраз є розподілення найбільшої концентрації на планеті цих аерозолів 2,5 мікрометра. Вони називаються RM2,5. Значить, червоні. Куди хто сюди попадає? Північна Африка, да? Значить, от сюди попадає Україна, як ми бачимо, тут Чорне море, вона теж червона. Ну, Китай тут видно, що дуже попадає. Індія, далекий схід, там, де Японія знаходиться. І от ми бачимо тут шкалу, так? От там, де червона, то вже на території 100 на 100 квадратних кілометрів помирає певна кількість людей. Значить, це щорічні дані, значить. Помирає певна кількість людей. На жаль, я вам сказав, скільки нас помирає в Україні. На жаль, Україна тут є в цьому червоному частково секторі, і ми від цього страдаємо, значить, Україна. Що це відбувається? Значить, не тільки люди і вся природа, і жива, і не жива, від цього страдає, так, але от ми знаємо, що чули таке, що є ще озоновий шар займопланетний, да? То от якраз, якщо подивимося, де розміщені ці аерозолі найбільш забруднені райони, то там от бачимо п'ятна, ці більш темні, там і порушення озонового шару. А що таке порушення озонового шару? Це додаткове навантаження на наш організм, на живу природу, ультрафіолетовий. Це небезпечний ультрафіолет, який також руйнує, викликає онкологічні захворювання шкіри, очей, слизистих і так далі. Значить, ці опосередковані результати ще додаються до захворювань і до тих кількості статистики загибелі людей, які спричинені в цій аерозолі. Повторюся, цей аерозоль, він в основному виробляє його енергетичні підприємства або ті підприємства, які надзвичайно використовують багато вугілля, скажімо, металургія, і в них надзвичайно багато викидів вже не тільки чисто таких вуглецевих, так, а замішаних ще на всіх відходах,
мікровідходах, нановідходах, які улітучуються від самого виробництва. Якщо це нікель виробляється, значить нікель, мідь, значить нікель, мідь летить. Якщо це там якийсь інший метал, значить все це в атмосфері з'являється і розноситься по всьому світу. Ну, наприклад, от як виглядить виробництво, як виглядить атмосфера в районі виробництва нікелевого заводу, так, чи фабрики. Вот. Бачите, що форми частинок оцих маленьких, вони самі різні. Є от такі шарики, є якісь такі безформені ламочки, є от ніби павутинка, так, є просто такі раковинки. Тобто вони небезпечні ще по двом причинам. Мало того, що можуть накопичуватися і таким чином створювати в організмі певні проблеми будь-де, там, скажімо, ну, в суглобах, там, навіть в наших мізках, так і так далі. Але вони ще можуть просто руйнувати клітини, бо вони співрозмірні там з розмірами елементів. Клітини можуть руйнувати своїми цими неправильними гострими формами, руйнувати просто механічно. Ми можемо навіть не знати, що у нас там відбувається, тому що діагностика інколи цього не бачимо. Тепер от візьмемо вугільний, якщо ТЕЦ викидає якийсь, навіть побутова пічка, яка у вас там десь горить, особливо зараз, коли електрику відключають, багато хто там в селах тривами, вугіллям опалюється, щоб якось згрітися, так? То от елементарна пічка, не говорю вже про ТЕЦ велику, вона викидує от такі частинки, от справа. Видно, я показую так курсором, так? Значить, вони теж співрозмірні з тими частинками, які я показував вище. От. Але вугіль, по суті справи, це низько збагачена уранова руда. От перші ядерні бомби робили із урану, який був вугільний. Добували вугілля, а потім з нього добували уран, і потім робили з нього атомні бомби, ядерні бомби. От з лівої сторони, якщо розрізати вугіль, так, акуратно зробити з нього такий шліф, помістити під електронний мікроскоп, то ми там побачимо от такі всякі різні візерунки, точки, так, такі от якісь осколочки, так, такі сузір'я цих точок, от прямо такі туманності точок, от, як кажуть, отут от навіть якісь таке безформене рівнинний фон. Що це за точечка? Оце якраз і є елементи урану, сполуки урану, які, з'єднавшися з цими вихлопами теплової електростанції, також розлітаються разом з тими частинками. В них постійно йде альфа-розпад, попадаючи на шелегені, ми тут же отримуємо радіоактивний, як називається, ожог на українському мові, да? Значить, і якщо це випадете в таке середовище, де ви там будете певний час довгий піддаватися цьому проміненню, значить вам гарантовано через деякий час захворювання на онкологічні, на злоякісні або ще якісь інші речі. Справа в тому, що ці частинки пропадають не тільки в наш організм, накоплюються при роботі те, до чого я вам розказав, але вони попадають в гідросферу, випадаючи на першу землю, змиваючись водою, падають в різні водені горизонти, виходять десь там далі з питними навіть водами, так? От, і засвоюються вони, оскільки вони гарно засвоюються, як добре вода, з різними мінералами, засвоюються рослинками. От, всіх видів рослин, культурні, скажімо, горох можемо взяти для прикладу. Ну? І вони накопичуються в цих рослинках. І накопичення їх, радіоактивність рослинки, особливо в певних частинках, кінчики корінців, оці стволові відгалуження, які там на переході від коріння до самого стволу, значить, вони 70 тисяч, 200 тисяч разів становяться більш активними, ніж чорнобильські частинки, які вилетіли з реактора. Значить, вони йдуть в біологічний, біохімічний такий круговорот. І якщо в цей час там тварина чи людина з'їсть цей продукт, не дай Боже, то в нього може виникнути така ситуація, ще страшніша, ніж просто від чорнобильського опромінення. Значить, от до чого це веду? Це такий маленький екскурс в те, що робить з нами енергетика, коли вона працює, викидає в атмосферу
свої відходи, які являються аерозольними і нанорозмірних частин. Тобто ТЕЦ до всього того, що викликає хімічні канцерогенні різні речі, викликає ще і чисто онкологія. Ну що, ми знаємо, що щоб з цим боротися, значить, уряд приймає якісь певні рішення. От, є міжнародні протести антиядерні, так, проти, є боротьба, у нас іде за декарбонізацію енергетики, суспільні різні течії, різні громадські, так, вибачаюся. Що з мене тут кашель передавив, мабуть, попало в резонь. От. Але це дає мало. Потрібні що? Потрібні технології енергетичні, які би не давали оцих всіх відходів, не тільки в атмосферу, а не давали скидів в гідросферу, не давали скидів в біосферу взагалі, ну і так далі. Значить, ну, я тут, щоб ви розуміли, що є три види випромінювання від чи то вугільних частин, чи то чорнобильських частин, там, чи з Фукусіми. Три частини на безпечність для нас ці гамма-випромінювання, альфа-частинки попадають на нас в організм. Ну, ось ще ми не повинні забувати, що вони свій зародок. От як виглядала карта України внизу, бачите, така чистенька карта до Фукусімських часів, ну, в основному до Чорнобильських. А коли вже відбулися там, після того, ну, ми знаємо тільки, як кажуть, Чорнобильську та Фукусімську аварію, але між ними було ще там багато інцидентів ядерних. От, ми знаємо, що підводні човни атомні тонули там і таке інше. От все це розліталось по всьому світу, от ми бачимо зверху карту України. От все, що червоне, то вже наша територія радіоактивна. Як ми бачимо, там, де йдуть військові дії, Донбас, це у нас природні органи провінції, там добувають вугілля, збагачують, так? І от Чорнобиль, який йде туди в сторону Білорусі, заходу, як потоки розносились. От верхні течії Дніпра є такі плями, ну і по півдні України. Тобто ми реально бачимо, як іде забруднення вже конкретно нашої тієї території. Там ми показували її цьому у вигляді світової карти, і там Україна величина. Тепер вона от у всій красі ми бачимо. Значить, ну і місцями, от, якщо подивитися шкалу, то чим червоніше, тим небезпечніше. Місцями ми бачимо, що є максимально небезпечні частинки. Для того, щоб їх ці частинки якось контролювати, і аерозоль контролювати, і газову складову, значить, в свій час ми розробили космічний супутниковий прилад, який називався ультрафіолетовий спектрометр. Він працював, я є одним з авторів цього спектрометра, він працював на декількох супутниках, на шести, здається, там серія «Метеор», «Ресурс», «Океан», «Метеор природний» такий, ще був супутник «Німбус» американський і болгарський «Інтербол». Болгарії був 1500 років і був спеціально присвячений супутник цій події. І болгари ставили там свої, болгарські вчені прилади, ми свої. Працював на шести спутниках такий прилад. За його результатами ми написали кліматична модель глобального клімату Землі, астрофізична модель глобального клімату Землі, якраз саме з врахуванням оцих частинок, як вони змінюють кліматично. Отже, крім того, що ми маємо небезпеку чисто фізичну, біологічну, так, медичну небезпеку, ми ще маємо посередковану і кліматичну небезпеку. Скажімо, поза минулої зими цих частинок чомусь принесло на територію Європи, зокрема Францію. І замість там прямо спостерігалася така собі прообраз полярної ночі. Як це пояснити? Скажімо, ну, допустимо, в січні є певна кількість середньостатистична сонячних днів для Франції, для території, так? Ну, скажімо, там в місяць десь там 26 сонячних днів, і можна переходити години. То в позаминулому році було цих днів всього 6. Тобто, і саме за цю розолю сонячне світло поглощалося. І виявляється, що при такій ситуації
Наш організм теж дуже реагує на це діло. Вимагає більше жирів, більше сахару, цукру споживати. Починаються психологічні розлади, от, депресії людей починаються. Тобто ще є і така опорно-середкованість. Клімат, прямий вплив і чисто блокування сонячного недостатку, блокування сонячної енергії, з якою організм, якщо відчуває нестачу, він також реагує болісно і навіть викликає деякі патології. Значить, ну, після того, коли ми почали робити ці прибори на супутники, так, виявилося, що вже для того, щоб їх точно міряти ці всі частинки, ці всі деталі, і озон, і забруднення, і руйнування озону, і особливо радіоактивні речі, то спектрометрія себе зовсім вичерпала на даний час. Вона бачить тільки один параметр світловий. Ну, якщо, може, ви чули, то ще світло має 4 параметри стоки, щоб його повністю описати. А ми міряємо завжди всі прибори, які сьогодні існують, вони міряють тільки один параметр. Спектрометрія називаємо. Воно вичерпало сьогодні себе і методично, і вичерпала сьогодні мене, вичерпала себе вона сьогодні і інструментально. Що це значить? Наприклад, якщо такі частинки летять, вони бачите різноформені. Так, одні в виді флюгера якогось, інші шарики, інші. Якщо ми подуємо вітром на нього, так, на ці частинки, вони вилаштувалися, да? Скажімо, там всі розвернулися в одну лінію, в одному напрямку. Значить, а прилад спектрометру це сприймає як зміну концентрації. На самом деле концентрація змінилася, тільки вони просто поміняли свою орієнтацію. От. Друге, ми не бачимо, що це за частинки. Рідкі вони, металеві, органічні, мінеральні. Може, ще якісь там біологічні, там пилок може летіти. Тільки ми їх просто не розуміємо, що там таке. І не можемо нормально зробити прогноз для того, щоб якось зреагувати, по крайній на рівні екологів, на рівні біологів, з місцевими там, з фабриками, з заводами, якось зреагувати, щоб вони там трошки прекратили або зменшили ті викиди, залежно від того, як вже реагує навколо біологія. Значить, потрібен новий прилад. Спектрополяриметр. Тоді ми бачимо парфіксер, то знаємо, які ці частинки. Можемо такі карти будувати, як тут намальовано. От де чорні п'ятна, от цей прилад бачиш вже конкретно. Чорним це якраз частинки, які металеві, червоним це мінеральна складова, тут органік можна бачити і так далі. Тобто ми вже конкретно можемо розраховувати не тільки кліматичну модель, а й за новий параметр такий для погоди разом з погодою давати забруднення глобальної сфери, як воно буде переносити щось. Звичайно, такі прибори були зроблені, але теж не вдачні, вони дуже масивні. Спутники ж не люблять дуже важких приладів, так? Дуже багато оптики, вони швидко старілися, значить, багато рухомих частиночок, і в цілому давали інформацію з великими похибками. Ну, вже не говорячи про ті прилади, які там калібровочні, вони там центнері важать, так? Значить, у нас було розроблено, от, не буду вдаватися в схему, але прилад спектрополяриметр, який міряє ці всі 4 параметри Стокса, так? Тобто, за допомогою, якщо на спутник він працює, можна бачити все. Будь-які властивості частинки, розраховувати їх по фізичних властивостях, по хімічних властивостях, по кліматичних параметрах, модельних, точних моделях використовувати. Причому цей прилад важить десь там порядка 7 кг, в ньому нічого не рухається, зразу бачиш, не опрашиш по очі, там всі ці параметри, а зразу паралельно бачиш всі параметри, значить статичний прилад. І ну, там, на перших опівваннях була написана та монографія, яку я вам показував, астрофізична модель глобального клімату. От. Ну, щоб повністю мати моніторинг екологічний, все, що робиться, навіть бачити карти, дистанційно карти, бо як ми бачимо, багато сьогодні проблем, де екологи не можуть пройти, чи метеорологи там, чи датчики свої поставити, повірити, особливо екологи території там, то знайде, то якісь ще там туристичні акції, то ж інші речі. Тому якщо ми зробимо на базі такого спектрополяриметра прилад раз, потім є такі електрорезонансні методи, і ще є
радіолокаційні методи, ми будемо бачити все тоді. Навіть на яких висотах, скільки радіоактивних частинок на підстилаючій поверхні і так далі. Їх можна ставити на безпілотники і працювати на великій дистанції, давати точну інформацію, як кліматично, так і те саме. Тобто на сьогодні інженерна, наукотехнічна частина, технологічна частина в арсеналі науки є все, щоб зробити такий комплекс, який би вже знав би все. Тоді що це дасть? Ну, по-перше, це матиме велике суспільне значення, так? Матиме велике значення для громадських організацій, які там протестують, виходять. Мало ж протестувати, так? От закрити фабрику. Ну, а що далі? Закрити станцію. А що далі? Значить, от, треба щось пропонувати таке, як творче, як кажуть. Якщо є така наука, хай вони озброюються такими даними. І говорять, ну от є, бо їм можуть легко сказати. Я знаю, а нема технології, ми ставимо те, що є. Є технології, пропонуйте, тоді ваш протест буде виглядати якби, ну, гідний того, так сказати, цивілізаційного рівня. Ви щось пропонуєте конкретно озброєння новими знаннями, принципово новими. Бо для того, щоб щось пішло принципово нове, спочатку треба закрити старе. Його не можна закрити, поки ви не освоїте принципово нове на технічному рівні. Ну от, я тепер перейду потихеньку до атомних станцій. Зрозуміло, я думаю, якщо запитання якісь по першій частині є, будь ласка. Зрозуміло, значить, що робить з нами енергетика, що робить з біосферою на глобальному рівні, на локальних рівнях. Я думаю, що, оскільки ви біологи, так, десь близько до екологів, то можете задавати питання, якщо у вас якісь є по цій частині. Ви казали про Чорнобиль, так, про розповсюдження цезію, але... Чи враховуєте ви, що вже ж, ну, у цезію, там основного його ізотопа 30 років період напіврозпаду, так? Так само, як і у стронцію. Вже пройшло після Чорнобильської катастрофи, ну, вже скоро 40 років будемо, так? Да. Відмічати. Тобто, все ж таки, ну, вони частково вже ж розклалися. Я ваше запитання було дуже гарне. От дивіться, я не показував цей слайд, але я знав, що хтось може таке запитати. От навіть написано, зоною керують закони фізики, да? Пропущена фізика. Да? Значить, от дивіться, червоне – оце тезі. По горизонтальні лінії відкладено роки. Дійсно, як ви кажете, пройшло 40 років, цезі у нас, вже 154 цезі, він вже... Десь на нулях, да, йде. У нас є цезій 137-й. Він не спішить. Якраз цей 137-й теж, ну, нехороша штука, такий самий приблизно. Він не спішить. Ви дивіться, йому треба, щоб він дійшов до нулів, десь там тисячу років, ну, десь там 800-900 років, значить. Він ще буде довго нас мучити, так? От. Але справа в тому, що Чорнобиль викинув що? Викинув плутоній 241-й, так? Який 239-240, так? Який перетворюється в Америці і потихеньку, він не наче пропадає, він не пропадає, він просто замінює сам себе в розпаді Америці 241. В Америці ще страшніше, ніж плутоній. Плутоній буде у нас вічно жити, в нього там сотні тисяч років. Бачите, він взагалі не повинен піднявся, цезій падає, розкладається, плутоній падає, розкладається і замінює себе Америцем. От, і плутонієм 241. От він ще буде у нас сотні тисяч років, поповнюється, поки оте все вигорить. Але, як кажуть, те, що вигорається, ще утворює ще страшніше, ніж те, що було. Взагалі Америці ніколи не було на нашій планеті. Це там десь в окно, на цих реакторах, на природних, Південній Африці, так? Значить, а природа не знала, вже на Землі літає цього плутонію вже порядка, ну, по різним даним, від 50 деяких, ну, якщо по планеті розсіяти його, зібрати весь, от, то до 300 кілограмів. Ну, щоб зрозуміти, що таке Америці і плутоній, то так, 16 на 10 мінус 6 грама, це 16 мільйонних грама, да? 16 мільйонних досить, щоб бити одну людину. Розділіть 1 грам на 0,16 мільйонних, значить
можна вбити мільйон людей одним грамом плутонію, якщо він концентрований за сіною. Слава Богу, він розсіюється скрізь, по всім там, десь він біологічні оболоти бере і так далі. Справа в тому, що цього ви ж не бачите, коли там людина обеквасить, ви зразу бачите там, да? А от коли попадають такі речі в організм, то ви навіть можете не захворіти. Ну, є порозуміння малих доз. Ми живемо тепер от по тій карті України, що ви бачили, я покажу. Ми постійно живемо в малих дозах. Одні говорять, є поріг, до якого там не діє. Але немає дози, яка б була нешкідлива. Ну, останні, такі останні думки вчених, в першу чергу радіокологів там і так далі. От. Тому ситуація досить цікава. Значить, звичайно, ми там процесі. Ми забуваємо про плутоній 241, забуваємо про цесій 107, і взагалі на слуху немає, що в нас є Америці 241 замість плутонів. І він накопичується і стабільно на сотні тисяч років. Володимир Миколаївич, ви сказали про унікальний спектрополяріметр. Хто його створив, де він застосовується зараз? Він зараз не застосовується нігде. Це наша, моя розробка, будемо так говорити, моєї групи. От. Ми його вставили на американський супутник разом з їхніми приборами. Ну, з класичними спектрометрами, спектрополяриметрами. Ну, він показав набагато кращі результати по озону. Ми відкрили ще антарктичний максимум озонний. Хоча говорять, що в антарктичній діра, але по периметру Антарктиди є ще озонний максимум, такий на екваторі. Він теж вже роз'їдений, тому що циклони, які несуть в Антарктиду середній широт, з Атлантики, з тих океану несуть все, що є в атмосфері в Антарктиду, вони несуть туди ж і в приантарктичний циркомполярний вихор, в якому він заходить озон, і тих його там потрошку роз'їдають. Але не в такому стану, що були дірки. Дірки озонові виходять за счет того, що для того, щоб озон руйнувався, йому треба ультрафіолет. Ну, коли в Антарктиді полярна ніч, то весь озон утворюється в Антарктиді. То в цей час в Арктиці полярний день, і там утворюється озон. Якщо туди день вже переходить в Антарктиду, а ніч полярна переходить в Арктику, то тоді в Арктиці зникає озон, а з'являється. Ну, він не зникає, просто його концентрація меншає. І він потрапляє, починає вироблятися інтенсивніше в Антарктиді. І якщо взяти, скажімо, за добу середню кількість, глобальну кількість по всій планеті, то міряти весь озон, весь, що є на планеті тільки, то його величина завжди константа. Як би там він не варіював в різних широтах, але, слава Богу, поки що на Землі кількість озонових молекул, вона є константою. Ясно, що залежить від того, як діє ультрафіолет. Потім ми написали, що впливає багато ще астрофізика від того, де, на якій частині орбіти знаходиться наша Земля, раз, під яким нахилом до Сонця. Ну і взагалі, яка активність Сонця, бо крім чисто ультрафіолетних квантів, ще летять енергетичні частинки, космічні промені від Сонця, вони теж впливають на фотохімію атмосфери. Йде приблизно 200 реакцій, а ми знаємо там десь процентів 10, що це за реакція, як з ними обраховуватися і таке інше. А решту ми просто їх не можемо ніяк, нема ні комп'ютерів таких, ні теорій, тобто написати важко. Тому ми так десь, то на 10% наша точність наших знань, і про клімат, і про наше здоров'я, і про всю решту. Дякую. Ну, але потім перестали супутники запускати, і Україна теж. Ну, і все це закінчилося. Так, да, ну, американці використовують його. Ну, він літав десь 9 років, а потім супутник, ну, все ж воно в нас має свій вік. Супутник втратив свій ресурс робочий, і після того вже нічого не ставили. Американці теж зараз мало чого нового роблять. Вони так поштучно пробують. Ясно. Ну, озон утворюється не тільки під дією ультрафіолету, а він, його багато і в лісовій зоні, тому от екологи знають, що чим більше у нас дерев насаджено, чим більше фотосинтез відбувається, а потім ще на морі, чого відпочивають, от на моря їдуть,
в гори їдуть, в озеленені райони їдуть, там дійсно озон. Ну і потім він утворюється як блискавки, це теж сини. Да. Добре, ну я просто хотів вам запропонувати, якщо треба буде кому обслуговувати ваш спектр, Валерій Дмитрович, так от тут серед слухачів є дуже здібні у нас учні, вони можуть приєднатися до вашого дослідження. Я вас розумію, що в Україні ще є, не буду зупинятися питання на Фукусімській катастрофі, це... Ми багато дуже займалися Фукусімською аварією, уроками особливо, так? Уроками Фукусімської аварії для того, щоб їх врахувати для безпеки, ядерної екологічної безпеки, врахувати взагалі при експлуатації будь-яких ядерних енергетичних блоків ЄРБ на атомних станціях. Хоча атомні станції, звичайно, вони появилися це слово десь там з 39-40-х роках, да, атомні бомби, хоча ми маємо справу, в принципі, коли ми говоримо про енергетику, з ядром атомів. Тому правильно говорити, вірно говорити, це ядерна енергетика, от, ядерна бомба, тому що ми не ядра, не атома використовуємо. Ну так прижилося, тому що коли там появилася нова фізика, ця квантова ядерна фізика в 39-х, там, в руках і приступили, то звучало слово «атом», ще слово «ядро» там не звучало. Значить, ну, бачите, як я зупинився, ну, по-перше, коли вивчали ці роки, значить, цієї ядерної енергетики, і Чорнобильської аварії, і Фукусімської аварії, до цього ще було там, взагалі, в шкалі ядерних інцидентів зареєстровано більше 300 таких малих і великих аварій. Вони є в інтернеті, відкриті, відкритому доступу. Раніше вони були закриті, тепер все відкритому. І серед них десь порядка двох десятків таких дуже потужних аварій, про які ми просто довго не знали. Значить, ну, скажімо, три Майами не знали, але там не сталося таких великих викидів. Це в Америці. Не сталося таких великих викидів, як Чорнобиль. Але, скажімо, був, може, хтось чув такий північно-західний уральський слід радіоактивний. Це завод «Маяк» є, на якому переробляли, в тому числі українське відпрацьоване паливо даної станції. Ну, такий виробничий, складали відходи ядерні в певній ємності, так? І перевисили критичну величину, вони там почали розігріватися, взірвали, і десь 60 тисяч терміновим чином було відселено населення, але мені про це нічого не знали. Крім того, десь вже в 67-му році там існувало озеро Карачай. Значить, вперше знайшли американці з спутника, так? Значить, ми теж не знали. Але це літо було, зима була безсніжна, літо було, весна була рання, суха, літо було таке спекотне, і налетіли сухові і смерчі. І вони з цього озера підняли весь бруд радіоактивний, разом з водою, з берегів повисмоктували все, і теж рознесли в округи десь там, я вже не пам'ятаю, але знову ж таки річка Теча там кілометрів на 500 була забруднена, ліси там, значить, десь теж порядка там 30 тисяч ближнього населення було виселено, і там будувався новий завод по переробці палива, але так забруднили цю будівництво, так забруднили після цього інциденту, що його просто кинули, він до сих пор стоїть там, його ніхто не будує, бо там не може працювати настільки висока радіація. Значить, інцидентів можна їх переховувати, атомні підводні човни навіть втрачали те саме. Ну, щоб далеко не ходити, я вам скажу, що за останні 10 років у світі налічується десь порядка 2700 кримінальних справ. Це незаконне володіння, незаконне поводження з ядерним матеріалом. Причому крали не просто так, вибачайте за слово крали, але ж украли. От. Не просто там грамами, а зникали баржі, зникали бочки, зникали контейнери з ядерними матеріалами. От. І до цього часу багато чого невідомо, де вони поділися. Значить, є такі, значить, речі. Тому
можна очікувати де завгодно. Значить, крім того, значить, ці всі уроки, до чого що всі уроки, які дали ці, про все, що я проговорив, інциденти, особливо ці важкі аварії запроєктні. Бачите, конструктори, коли говорять, то вони говорять, от станції у нас безпечні. Чому? Тому що ми порахували, да, ймовірність того, що буде така аварія, ось як Чорнобильська, це раз в мільйон років. Ми вирішимо там декілька сот тисяч років. Так? А що ми бачимо? Ми бачимо, якщо поділити тих, тільки великі кількість аварій і на ті часи, за які існує ядерна енергетика, так? А це перша станція була у нас в 56-му році запущена, от, ну, приблизно так же американці трохи, то розділивши на цей період до сьогоднішнього дня ці аварії, ми будемо бачити, що десь кожні 7-8 років йде велика аварія. Не за мільйон років, а кожні от такі роки. Ну, навіть якщо ці три порахувати, Тримайнд, Чорнобиль і Фукусіма, ну, ми ще ж не забуваємо, що бомбили цю саму Хіросіму Насакі, це те ж саме, що аварія ядерна. Бомба ядерна кидає, це ж ядерна аварія, по суті справи, причому така відкритого типу. Да? Значить, то вже... А випробування ще ядерні? 60-23 вже через кожні 15 років такі щось подібні страшні речі вилися. Не рахуючи, що десь 2,5 тисячі тільки ядерних бомб було випробувано. Тому ми маємо такі брудні карти. Значить, уроки говорять про що? Що перше, найстрашніше, що є, це людський фактор. Ну, навіть в лабораторіях, коли стапляється якийсь випадок, я вивчив 60 випадків, то ну, необережно поводяться на установках ядерних. Значить, десь там теж до 50 інцидентів завжди людський фактор. То забув закрити, то просто халати слизь там завтра закриємо, то матеріали не туди поставили. І все людський фактор. Якщо тепер аналізувати і на Чорнобилі, думаю, тут навіть так, Фукусіма, я думаю, що ви цей факт знаєте, продовжили термін експлуатації цих блоків. Певніші всі методи, і комп'ютери примітивні, цунами, що пройде не цунами. От. А вони написали у документах дозвільні на продовження експлуатації станції. Вони не повинні було працювати. Написали, що 4,5 метри нічого страшного немає. От. Самі ядерні блоки мають проблеми перш за все людського фактору. Потім всі випадки ядерних блоків, недосконалість самих ядерних блоків. І третє, вони абсолютно захищені проти такими речами природними, як землетруси, урагани, смерчі, значить, ті самі йдуть, особливо падіння, слава Богу, ще не було таке, падіння метеоритів крупних, які можуть прилетіти астероїдів з космосу. Ми бачимо, вся Земля в кратерах, так? Якщо там поцікавитися, то вся Земля в кратерах, рано чи пізно колись прилітає. Ну, от, далеко не ходити, в Челябинськ метеорит прилетів, вдарив нікелівий завод, так? Зруйнував його там вщент. От, ну, а якби там реактор стояв? Можна уявити собі. Значить, тому є така загроза. І ймовірність не така вже й маленька, якщо порахувати. І от зараз ми написали цим колективом, я був на Фукусімі, до речі, значить, вони написали 6 монографій. Безпека, всі в одному вигляді, так і присвячено безпеці як Фукусімі, так і української ядерної енергетики, світової енергетики. Значить, ми отримали там різні премії. Ну, то вже таке, значить. Так от майбутнє, значить, от у нас. В 2029 році, так, відбудеться ще поштовх, який буде на три бали сильніший. Це проснеться супервулкан в там, де розташований Китай, Корея, Токіо. Значить, там цунами може прийти в два рази більше на ціні побережжя. Ну, постраждають ці райони. Де червоне, в 29-му році. Ну, це точно до, може, 28-му, може, 30-му, ну, на розмаху там 3-4 роки.
До речі, в мене був один вирішував японець по Чорнобилю, ми з ним познайомилися. Він мені все весь час розказував, що вам це рано. Ну, є такі речі, що людство в цілому ще не виросло до того, щоб так спокійно мати, поводитися з ядерною енергетикою, з ядерною зброєю. От. І він говорить, що от вам рано дали дозволи побудувати електростанції в Україні, взагалі там, значить, він тоді не любив дуже Радянський Союз, значить, взагалі, значить, ще не доросли. А потім керівнули Японії, так що якось його думки взяв, написав, значить, а це ж вийшов допустив, він доверховався. Ну, вони специфічні. Так от тут навіть нанесено інше. Тобто 29 ще можуть бути цікаві всякі питання, багато. Основне питання, як все-таки зробити, чи можна зробити. Завтра цей слайд енергосировинні комплекси, значить, атомна станція. Значить, її КПД всього-навсього 30-35%, і то вже з натяжкою, а решта тепла куди йде, йде в природу. Ну, по-перше, ми охолоджуємо дуже кожної станції здорово. Певний ставок, да, 150 мільйонів кубометрів, як мінімум. От. Куди повернути назад в пара тонн води. Тобто в нас в Україні вже вся вода, щоб так взяти. Це, ну, хто хоче пити забруднену воду? Так, от німці привозили по Німеччині відходи після Фукусімі. Да? Вони там лягали на рейки, лягали на траси і там тягали, там били, але вони свого добилися і їхні атомні станції закривають вже десь посильно. Ну, може, з цими енергетичними кризами, трошки там пару станцій не залишилось, вони продовжать терміни. От. А в принципі вони їх закривають. Тобто, ну, працювала все-таки, як громадянська думка, взяла верх. І на цій хвилі пройшли парламент, там багато, ще вже 10 країн повністю відмовляються від енергетики ядерної, а хочуть замінювати її на чисту енергетику. От. Ну, що повинно, от якщо так міркувати, так, який же реактор тепер нам треба, щоб був безпечний? Ну, по-перше, три, те, що я сказав. Речі. Перше, людський фактор, щоб він керувався законом фізикальної інструкції, яка може там неправильно написана або неправильно зрозуміла, і не залежав психологічного стану оператора. Так, перш за все, тобто виключить людський фактор на всіх рівнях, від проєктування до експлуатації, щоб управляв закон фізики, який купити поки що не можна, ні за які гроші. От. А не оператор і не інструкція, не долуга інколи. Так? Друге, сама техніка повинна бути ну, абсолютно надійною в ядерно-екологічному відношенні. Що це значить? Якщо починається реактор, якась неправильна реакція, скажімо, ну, повинні чи повинні стихійного зовнішнього, ви спрацьовуєте, пішов туди, не чекається ніякої люди, спрацьовує закон фізики, і реактор глохне. Причому глохне реакція, не треба встигнути прийняти рішення. Тобто, десь мене шостя, що події розвивається. А так, щоб він там декілька діб або місяць там потихеньку, але вже ніколи не знає, тоді можна за місяць що завгодно зробити, придумати, блокувати цю аварію. Так що. Це друге. Ну і третє, щоб він був абсолютно невразливий для зовнішніх всяких подій. Впливів, землетрусів, те, що я назвав урагани, смерчі, цунами там і таке інше. Якщо ми оці три речі зробимо, то можна вважати, що вже там так, ми досягли безпеки там, процентів на 70 ядерної енергетики досягли безпеки. І вже, в принципі, ми тоді що уникаємо цих аварій, глобальних забруднень. Крім цих трьох, є ще такі речі, скажімо, розповсюдження. Те, що я говорив, що там кримінальність, розповсюдження, хочеш, не хочеш, атомна енергетика, атомна зброя поширюється по планеті. Там. Сьогодні 32 країни володіють, а в заявках 72 хочуть мати зброю. Я думаю, що зміни в Україні, коли Україна так не підтримали цим Будапештським урядом, то багато вже сьогодні задумалися, чи мати зброю ядерну, чи не мати. А щоб мати ядерну зброю, треба мати спочатку ядерну енергетику. А суверенне право говорить, що нікому не заборонено мати ядерну енергетику, тільки чи росли ми до цього, як правильно. От такий реактор. Значить, треба, щоб ще цей реактор мав таку внутрішню фізичну реакцію, яка б не давала цих відходів, в принципі,
що він сам все спалював. І під ним КПД, що він спалював, видавав тепло в енергетику не 30%, скажімо, хоча б 70%. Тоді вже розвідано урану на 100 років. Ну, ми не зупинимо будування реакторів, тому що вони, в принципі, дуже подивні. Десь 20 напрямків, де використовують ядерну енергетику, ну, як дотичні до неї технології. Ну, скажімо, медичні технології, да? Ми знаємо, там багато кової. Потім в продуктовій безпеці там використовують там, і для стерилізації, для оздоровлення зерна, там вбивають там всякі шкідники і таке інше. Так би називати матеріал в нас, їх можна називати тут десь 20 напрямків, де працює ця. І їх вже назад не повернеш, тому що це технології, які вже працюють на людей, якби благородним чином. Так? Значить, от щоб розширити цю паливну базу, значить, треба що? І технологічним чином блокувати розповідання, що не повинен вироблятися в реакторі плутоній, перш за все, який потім на заводі витягує бомби. І друге, щоб ніякі диверсанти чи терористи, які отак от приходять на станцію, можеш робити, не зміг її вивести в той режим, який там був би вибуховий. Принципово закон фізики забороняє. І можна туди заряджати незбагачений уран, який першим кругом до бомби. Тобто, якщо ти хочеш енергетику, бере цей реактор, ти не зможеш з нього зробити плутоній, не зможеш зробити бомбу, не зможеш заборонені матеріали продати з розповсюдження. Тобто ми речі блокуємо технологічним чином. Тобто, от як ці всі параметри закладемо в конструкцію, значить, ото в нас буде абсолютно безпечний реактор. Ну, абсолютно в лапках. І це вже буде зелена ядерна енергетика. Абсолютно в лапках, тому що ми знаємо, що абсолютної безпеки не існує. От. Але якщо він буде працювати на рівні ПДК, щоб він там не витворяв, але все, що він не кидає, буде ПДК. Тоді це буде якийсь там референтна еталонна ядерна енергетика. Ми завжди будемо нижче радару, який відслежує ПДК. От. Якщо ми зробимо такий реактор, напрацювання вже є. От почалося це ще, ну знаєте, як же працюють вчені, конструктори, нахідники, да? Вони щось роблять одно, а паралельно отримують принципові знання. Нікому хрен не потрібно. І кладуть їх там десь в стіл, да, будемо там вити в стіл. Значить, от якби таке був у нас, яка була така технологія, значить, то як я тут зробив два слайди, щоб ви відчули, наскільки може змінитися радикально взагалі вся енергетика. Значить, от українська енергетика. Ми маємо тут 15 реакторів, в тому числі чорнобильські. Так? Він постійно виробляють опромінене паливо. Ну, відпрацьоване називають. Воно не відпрацьоване, не опромінене, але воно надзвичайно цінне. Там вся таблиця радіоцінних, відказаменних елементів, радіоактивних, нерадіоактивних, які просто на сьогодні вже є на Землі в дефіциті. Що, який навколо них інфраструктура крутиться? Ну, по-перше, я вже говорю, воду споживаємо. От возимо паливо з Росії, слава Богу, зараз не возимо. Да? Замінили на паливо сімга, не возимо з-за кордону. Потрібен власний завод ядерного палива. Потрібно будувати новий АЕС у нас сьогодні. Да? От ми там вже підробилися будувати, грошей ще немає. От ядерний тероризм, сьогодні його, коли я малював цю картинку, так ще не було цього, але сьогодні ми бачимо оце саме, що повний ріст ядерний тероризм, причому на державному, міждержавному рівні. Да? І от проблема ядерного розповсюдження. Значить, ми маємо величезний блок таких проблем, які на сьогодні не вирішуються. Навіть немає технології у світі, нігде в світі немає, щоб переробити. Нам говорять, ми переробили 5 тисяч тонн ядерних відходів, ядерного спрацьованого пального. Ну і що ви робили? Ви ще, значить, на кожний кілограм, буквально там десь ще по 10 тонн, на кожний кілограм по 10 тонн, по 1000 тонн витратили води, заразили її, так? Значить, і добули звідти плутоній і уран-235, щоб знову пустити його в оборот. Або плутоній на бомби, а відразу знову в цикл повертаємо в паливні, як закритий. Коли ми виводимо з експлуатації ці станції, так, що вона залишається? Ну, виведення з експлуатації коштує стільки ж приблизно, як і побудувати. Ну, того порядку. Якщо там станції сьогодні вже реактори вже будують, ядерний один блок,
вже досягає 15 мільярдів доларів, так, ну, китайці вмудряються будувати за 6 мільярдів, так, то приблизно такого порядку буде коштувати виведення із, це мільярди, будемо так говорити, доларів, із експлуатації, щоб була зелена галявина. От, куди дівати всі металеві реактивні конструкції? Ну, от німці зараз дуже гарно, поки вони ліквідовують свої реактори, вони надзвичайно прогресивний досвід, тому що в них тепер зараз треба закрити і старі, і небезпечно вже клубити, значить, ні, немає, їх поки що нема чим замінити, може там один ще ядерний, але там дуже цікаво. Тепер треба уранове добування, значить, треба, щоб цей реактор працював на незбагаченому. Тоді в нас не на 100 років вихватить, а примерно там декілька тисяч років урану-238. У нас в Україні є власна уранова руда, вона невисоко концентрована, вона десь такого середнього рівня. І ми самі робимо той жовтий кек. Жовтий кек – це як не збагачений ізотопний уран, а просто відмита порода, грязна відмита там всякі руда, і залишається чисто такий урановий мінерал концентрат, 238 уран. Якщо ми будемо працювати на ньому, у нас свого ресурсу хватить, ну як називається ДРСК, ядерні ресурсні станції, то я ще почав говорити. Якщо ми побудуємо такий реактор, напрацювання, я повторюю, на сьогоднішній день є, ми можемо приступати до створення демонстраційного прототипу зразка. Ну, як завжди роблять демонстраційний зразок, а потім вже роблять дослідний зразок, а потім вже серійний. От. То тоді що ми будемо мати? Ми маємо повністю паливну базу, так? З високотемпературних маємо високотемпературне тепло, яке буде давати нам чистіше. Вже атомна станція не буде виглядати як енергетична, вона даватиме тепло, високоенергетичне рядом чи не рядом може знаходитися будь-яке виробництво, тому що тепло ми можемо отримати вже там 800 градусів, 900. Для виробництва вугільну хватить, для переробки нафтохімічних всяких чистим чином хватить. Значить, власне, якого в світі сьогодні просто величезна достача, ми займаємо це вугільним і бачимо, що вугілля робить з атмосферою. От. Ну, електроенергія зразу ж стане набагато дешевше, тому що ми викидаємо з процесу збагачення урану, транспортні всі операції, проблеми з відходами і таке інше. Значить, але з'являться новітні інноваційні ринки, тому що це новітні продукти, не тільки технологічні, а ще і максимальний інтелектуальний продукт. Значить, і тепер ми можемо ці старі корпуса реакторів взагалі використати для цього реактора, тому що ці реактори працюють на тепловому діапазоні, і радіація в цьому діапазоні не руйнує так, як, скажімо, швидкі нейтрони, не руйнує корпус реактора. Ми можемо ще там 100 років, не особливо вимог, звичайно, сталь може йти на ці корпуса. От. Але в результаті ще ми отримаємо принципово нові знання, які дають принципово нові технології, нові проекти цих самих і модернізація всіх наших тих самих сторон безпеки наших станцій. Тоді наш комплекс український буде виглядати отак. От вся та інфраструктура, яка забирає мільярди, да? мільярди, десятки мільярдів, сотні мільярдів, буде виглядати так. От уранна руда, жовтий кек, технологія, все, що я вам сказав. 70% КПД, непотрібна вода, ми залишаємо спокій наше, здивляємо нашу всю гідросферу, гідросистему українську, значить, гарантуємо ніяких аварій, ніяких вибухів, не підвергається людському фактору і не піддається зовнішнім впливам. Ну, звичайно, якщо вже так. Але саме головне, що в ньому всередині цього реактора зроблено весь топливний цикл. Напрацьовується плутоній і тут же згорає. Якщо ми його зупиняємо і хочуть звідти там диверсанти взяти, ну, терористи взяти звідти плутоній на бомбу, то не вийде. Зупиняєш реактор, допалюєш плутоній, зупиняєш, там знову залишається 238 уран, який ще не згорів. Ну і плюс ці відходи, які вже практично вони небезпечні, практично вони вже всі безпечні. В них вже теж нічого, ніяке не все, яке не було. Тобто зберігати проблема зберігання відходів там, під землею, там, в басейнах, вона зразу ж автоматично виникає. Маємо такий красивий комплекс, але весь побудований на принципово нових знаннях. Тобто є такі речі. От. Ну, я трошки на закінчення зупинився, як виглядає реактор. Реактор на перший погляд виглядає дуже просто.
вся фізика, вся теорія, вся інженерія, вся технологічна частина на сьогоднішній день вона розписана, розроблена. Але виглядає так. От у цих всіх наших реакторів, які на сьогодні існують, будь-які, як ви не візьмете, значить, працює, от зарядили тобі паливо, і воно зразу горить все. Вся зона активна в реакторі. Як ви дрова вкинули в пічку, так? От, підпалили, і вони там розгораються і горять всі. Згоріли все, немає нічого. Якщо там щось не туди, ну, пожежа. Якщо необережно, так? А якщо ми, скажімо, візьмемо бігфордішну, або просто якусь там, ну, що взяти. І підпалимо його на одну, ну, як бігфордішну підпалимо. Він не вибуха зразу, так? Він потихеньку горить, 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 і фронт горіння біжить, біжить. От по такому принципу вдовний реактор. Заряджається от така циліндр, як сигарета. От уявіть собі гігантську сигарету, яку на кінці підпалили, так? І вона горить поволі, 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 поволі. Вона може горіти 100 років без дозаправки. Зарядили його 100 років, і горить мала зона. Але в цій зоні температура в 2 рази, в 3 рази вища, ніж в нинішніх реакторах, високотемпературне тепло, так? Маленька зона горить, і вона рухається, рухається, рухається з малою швидкістю. Ну вона сюди можна заряджати не тільки уран, незбагачений, 238, ну очищений від всякого бруду. Значить, а можна заряджати відходи від тих реакторів, які сьогодні не знають, куди дівати. Можна заряджати збіднений уран туди, можна добувати достатньо урану з морської води, з океанської. Тобто енергетична база розширяється, ну, сотні, для початку, будемо так говорити, в сотні разів. І керує ним абсолютно фізичні закони. Тобто оператор, скажімо, на сьогодні оператор там взагалі в принципі не потрібен. Повинен бути якийсь черговий ну, інженер високого, звичайно, високого рівня, високої освіти. Зараз, щоб оператора виховати для атомної станції, ну, десь в середньому 10 років потрібно. Якщо в нього немає такого стажу, немає досвіду прямого, то він не може бути оператором. Плюс ще з цих, коли виховували, ще треба, щоб він за 10 років зберіг здоров'я і своє психічне здоров'я в тому числі. От. А тут спрощені речі, значить, закони фізики і таке інше. І головне, що ми потихеньку можемо переробляти і знищувати все цей бруд, який у нас сьогодні накопився радіоактивний, заряджаючи туди. Ну от, я думаю, що я в основному так, я не буду вас мучити всякими рівняннями, значить, але хочу сказати, що не так. Ми написали по цих реакторах патенти, от у нас є, написали дві монографії, от ядерний реактор на бігущій волні і второй Traveling Wave Nuclear Reactor. От ці яке ж заткався Білл Гейтс, значить, він навіть там дозволив епіграфу написати, що це одна із надій енергетичних людства, якщо це буде зроблено, а грошей не дав. От. Ну, йдемо своїм шляхом. Тепер я хочу тільки показати слайд, от, скільки нам потрібно тепла. Тоді наша станція, от вигляд такий, зразу ж от все тепло, яке 70% ми скидаємо в природу, воно піде в діло, в промисловість. Тобто станція перетворюється в такий ядерно-енергетично-ресурсний комплекс. От. І буде видавати тепло будь-якого діапазону. От. В кінці буде 800 тисяч градусів. Оце ми тут будемо воду добувати, нафтохімічну промисловість. Оце багато теж такої переробної середньої руки, будемо так говорити, сказати, виробництво всяких таких органічних, там, скажімо, типу парафінів, типу там поліуретанів всяких. Значить, буде забезпечена повністю країна цим теплом. Не треба ніякого вугілля, ніякого газу, нічого не треба. Ну все, хочу вам подякувати за увагу. Ми дякуємо вам. Ми дякуємо, Володимир Миколаївич. Дуже цікава лекція. Дуже такі факти. Але вони, що це не просто оглядова лекція, а це лекція, в якій, за матеріалами, в яких ви безпосередньо брали участь. І тому... Це від... Особливість вашої лекції дуже цікаво було, дуже цікаво.
Я бачу, ви, тут цікаве фото, фото ваше серед пінгвінів. Це дуже добре. Я бачу, ми построїв по три ряди, старшого не знаю, чим переді. Парад приймаю. Да, ясно. Володимир Іванович, а от ви сказали про, от, про позиції щодо створення нових реакторів. А скажіть, а технічно зараз, ну, теоретично ви розрахували, все подали, все як-то, ну, переконливо. А от технічно здійснити зараз можна? Чи ну, обично, як будь-який технологічний проєкт називається. Спочатку ми робимо що? Вивчаємо, чи взагалі таке можна зробити, так? Вивчаємо на рівні фізики, хімії, там, всього, механіки, інженерії. Чи є у нас тут фізика якась, чи тут все правильно з точки зору фізики? Може так, там фізика неправильна, знаєте, так, вічний двигун, да? Щоб це не був вічний двигун. Значить, якщо це експертне середовище прийняло, значить, тоді можна говорити про що? Яку фізику тут закласти? Яку закласти фізику? Вже це простіше. Це вже розраховуються там параметри, яка температура, там, який місць металу, яка буде там радіаційна стійкість, яка буде, і так далі, там сотні параметрів. Але це вже такі експериментальні розрахунки. Коли це порахували, що є, тоді треба доказати, що є комплектуюча і матеріальна база, що в нас є елементи електроніки такі, що виробляється, що це можна поставити, що в нас є метали такі, які ти поставити, що в нас є пальне таке, яке можна поставити, що воно реальне все. Це називається інженерно-фізичне обґрунтування. А потім йде, потім вже обґрунтування йде, фізико-технічне обґрунтування йде, що ця фізика може бути зроблена в чертежах. Будується концепція. Концепція охвачує все. От, теоретичну частину оправдовує, так, обґрунтовує, потім металеву частину, комплектовку всю, значить, обґрунтовує. Ну і габаритно-масові речі подає, що температури всі видає, і особливо цю безпекову частину. Коли концепція є, це найскладніше, всьому процесі розробки, вона найважче зробити, довести це до того, щоб вже прийти до інженерів, говорити, все, проєктуйте, от на вам. Потім вони, що, вони дивляться на це все діло і розробляють свої технічні пропозиції, що оце ми можемо так зробити, а тут ми загнули так, що ми так не можемо зробити, ми пробуємо інакше. Тоді ця концепція перетворюється в ескізний проєкт. Що от ескізний проєкт? Ескізний проєкт, ну, беруть ці самі інженери і починають його доводити до робочого проєкту. Коли зроблений робочий проєкт, от тоді вже можна йти до будь-якого інвестора і говорити, от все готове, працюємо. От зараз ми працюємо над ескізним проєктом. Вже пішли винаходи в нас, пішли патенти, значить, до десь 90% на цьому етапі. Як ти починаєш вирішувати, як зробити це та інше, кожну деталь, то там йдуть вже принципово нові технологічні речі. От. Ну, в принципі, в цивілізованих державах, то вже на етапі концептуальної розробки вони вже фінансуються. Буде цей проєкт мати шлях чи буде, але щоб не загубити, як кажуть, з водою дитину не вихлюпнути. Да? Дали таке на зауваження і дають гроші на розробку концепції. От, щоб її експертне середовище і на міжнародному рівні, і на національних рівнях, щоб вони на бізнесовому рівні, щоб вони могли спробувати перетворити це в ніщо. Якщо не виходить, що там все-таки щось є, тоді вони дають гроші і дають зелене світло на створення прототипного зразка демонстраційного. Якщо вже до цього дійшло, то вже проєкт буде жити. Ну, це ми поздравляємо вас. Це успіх. Володимир Миколаївич, останнє питання. От ви сказали 30%, 30% КПД. А що і інше, ще менше ж дають. Решта джерела, от ті продукценти енергетики, вони і 30% не дають, ще менше. Вони всі десь плюс-мінус, десь біля цього. Ну так тепловий цикл влаштований, як би ми не старалися, то втрати йдуть. Да.
Ясно. Ні, ну я просто, що це ще й непогано 30%. Це непогано, але якщо вдуматися, так, скажімо, кричимо мегаватт, це тисячу мегаватт, це 1 гігаватт. Ну, це такий гарний блок. У нас в Україні якраз в ВВЕРі стоять такі блоки, але ж електричний виходить 300 мегаватт, а 700 мегаватт, 650 мегаватт куди? В природу викидаємо, туди в ставок, в парування, в атмосферу, ну і таке інше. Потім градірні стоять, станція маленька, біля неї градірні такі, да, те саме іспоління. Ну, то ж туди все таке виходить. Дякуємо, дякуємо.